Усатого без фур, чиновників до народу та інші гасла лунали зранку в передмісті Одеси. Усатого там перекрили дорогу, бо обридли верениці вантажівок. Через їхнє нашестя почали тріскатися стіни будинків, а місцеві бояться за себе та дітей. Водії ж майже не мають вибору. Це найкоротший шлях до Одеського порту. З мітингарями та далекобійниками спілкувався Олександр Тарасенко. З 11-ї ранку близько двох десятків селян перекривають дорогу до порту через Усатове. Вже за півгодини з'являються черги машин до євротерміналу та в зворотному напрямку. Ви перериваєте торговую сеть України, порт не працює за вас. Мешканці Усатового вже 5 років бідкаються і просять новий шлях для вантажівок до євротерміналу. Їм уже обіцяли побудувати його рік тому, але нового шляху досі немає. Щодня тут проходить до 1500 фур. Більшість, впевнені селяни, значно перевантажені. Перекривається тут, перекривається взагалі Усатого, тому що розрушили дороги, розрушаються дома вже. Все, люди винуждено вийшли вже на дорогу. Що значить нету денег? Не треба закінчувати вище учебне заведення для того, щоб посчитати, що в сутки 1500 машин приходить в порт, а в кожній машині беруть 500 гривень за те, що в'їжджають. От посчитайте, ви молодий чоловік, посчитайте, скільки в сутки заробляє порт денег, і щоб не зробити під'їзні пути. Далекобійники реагують на перекриття різко. Какого они перекрывают? Если мы перекроем дорогу, не пустим ни продуктовые машины, ничего, что они будут делать? А? Мы тоже люди, мы семьи кормим. Нам что, в порт взлетать? Найкоротший шлях до порту пролягає саме через Усатове, пояснює сільський голова. Дорогу прокладали ще у 60-х. Зараз асфальт просто не витримує навантаження багатотонних автомобілів. Я не голова Одеської обласної державної адміністрації. Це компетенція обласної державної адміністрації, обласного совету для виділення грошей для будівництва цієї державної дороги. Либо може бути це інвестиційний проект, який може бути частна дорога. Дороги перекрили також жителі Хуторської та селища Більшовик. Всі прагнуть привернути увагу обласної та міської влади. Олександр Тарасенко та Ігор Казанжи, 7 канал.